8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. 4 українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Ворог атакував на всіх напрямках. На Луганському окупанти вели вогонь із мінометів та БМП. По Мар'їнці, що під Донецьком, увечері бойовики вдарили з танка. На півдні Донеччини важкої зброї не застосовували. Загалом за добу 24 ворожих обстріли. Європейський Союз подовжив економічні санкції проти Росії ще на півроку. Про це повідомив президент Ради ЄС Дональд Туск на своїй сторінці у Твіттер. Вони діятимуть, допоки Москва не виконає мінські домовленості. Економічні санкції проти Росії Брюссель запровадив у 2014-му як відповідь на окупацію Криму і російську агресію на Донбасі. Сполучені Штати підготували законопроект про допомогу Україні в галузі кібербезпеки. Про це повідомляє українське посольство у США. Йдеться, зокрема, про встановлення найсучасніших систем захисту на комп'ютерних органів влади і на об'єктах стратегічної інфраструктури. Законопроект ще має схвалити Конгрес США. У модульному містечку для переселенців у Кам'янському на Дніпропетровщині під час пожежі загинула дитина. Коли полум'я охопила один із будиночків, в ньому було четверо малих дітей без дорослих. Трьом вдалося врятуватися, дворічний хлопчик помер. Його рятувальники знайшли під уламками стіни меблів. За попередньою версією, причиною займання стали або несправні електродроти, або залишений без нагляду електроприлад. Обставини смерті дитини з'ясовує поліція. Безкоштовна медицина. На Прикарпатті лікарі працюють задарма. Їм по кілька місяців затримують зарплати. Напередодні терпець медикам урвався, і вони вийшли на мітинг. Чи допомогло, розкажуть мої колеги. На площі перед Коломийською поліклінікою збираються медики. За плату! За плату! За плату! Перебої із зарплатнею, кажуть медики, розпочалися ще на початку року. Без грошей їм доводиться сидіти по кілька місяців. Так, кошти за вересень отримали лише минулого тижня. Коли буде решта, ніхто не каже. Прийшли ми за свою зарплату. У нас мізерна зарплата з 25 років, вища категорія 3,5 тисячі. І нам ту мізер не платять. Чим ми маємо платити комунальні послуги, чим ми маємо їхати на роботу? Медсестра Любов Стефаник розповідає, виживає лише за рахунок підробітків. Разом із колегами по відділенню їздять на роботу до Польщі. П'ятеро-шостеро людей нас, що їхали, ми за свій рахунок брали і відпуск за 2 роки. І так ми їхали трошки, щоб заробити гроші. Заспокоїти медиків виходить головний лікар, пояснює, кошти виділили і на днях вони мають надійти на рахунок лікарні. Додаткова субвенція, про яку ми говорили, 9,9 мільйонів гривень і 200 тисяч, які виділило місто додаткових коштів на оплату на фонд заробітної плати. Вони є вже всі папери є вже оформлені. Та медики переконані, це тільки обіцянки. Та навіть якщо гроші і прийдуть, їх однаково не вистачить, аби повністю погасити заборгованість. Коштів на виплату заробітної плати за другу половину листопада і грудня взагалі не передбачено і навіть ми не розуміємо, звідки їх брати. Всі коментарі, які нам надають, нам говорять, для того, щоб ви отримали зарплату, вам треба скоротити кількість вашого колективу близько 150 чоловік. В результаті медики дали владі час на повний розрахунок до 1 січня. Далі оголошують безстроковий страйк. Любов Кукла, Жанна Дурчак, Зановій Автанас, новини, телеканал Інтер. Велику партію контрабандних цигарок вилучили співробітники СБУ в Одесі. Мікроавтобуси з контрафактним товаром затримали на території гаражного кооперативу. За кермом був іноземець. Під час огляду автівки правоохоронці знайшли близько 30 тисяч пачок цигарок без акцизних марок на понад 1 мільйон гривень. Як з'ясувалося, контрабанду доправляли в Україну з території невизнаного Придністров'я. Поліція продовжує обшуки у справі фейкових поліцейських, затриманих напередодні. За словами голови Нацполіції Сергія Князєва, їх уже провели майже 30. Нагадаю, цієї осені на Житомирщині розбійники, переодягнені правоохоронцями, розстріляли автомобіль підприємця. Той саме повертався з ювелірними виробами із виставки з Києва. Напередодні псевдополіцейських затримали під час спроби скоїти черговий злочин. Щоб зберегти життя громадян, затримати при підході під час наміру їх чинити послідовчий розбійний напад. До війни вони проживали в Донецькій області.
ми вилучили речові докази, які нам допоможуть в розслідуванні не тільки зазначених мною правопорушень, але й інших, які, за якими їх підозрюємо. Передноворічна контрабанда. 184 флакони парфумів намагався провести чоловік через пункт пропуску «Раваруська» на Львівщині. Незаконний вантаж навіть не ховав, поклав просто в багажник, тож прикордонники одразу його і виявили. Для чого стільки парфумів, не пояснив. Крім того, у старенькому наплічнику чоловік мав чималі гроші – 84 тисячі доларів та 20 тисяч євро. Загальна сума вилучених коштів склала майже 3 мільйони гривень. На даний момент ці всі кошти та парфуми вилучені, і подальша доля цього громадянина буде вирішувати в суді. Реформа безготівкового паркування, яка, здавалося, так вдало стартувала у серпні в столиці, забуксувала. Фахівці кажуть, водії сплачують за стоянку дедалі рідше. Цьому сприяють і псевдопаркувальники, які мали би давно зникнути з київських вулиць. Хто ж тисне на гальма реформи? Даніл Снісар продовжить тему. За 4 місяці, що минули з часу запровадження реформи, столичні комунальники збагатилися майже на 5 мільйонів гривень. Більшість із цих мільйонів сплатили водії, використовуючи мобільний додаток. По мобільним додаткам сплати виросли в 6 разів, тому що це дуже зручно. Тобто водію не потрібно шукати ні паркомат, нікуди виходити з автівці, а просто натиснути декілька разів на свій смартфон, оплативши за паркування. З 15 тисяч у серпні ми виросли близько до 100 тисяч у вересні. Втім, сплачують за паркування далеко не всі водії. Як наслідок, бюджет щомісяця втрачає по кілька мільйонів гривень. А все через відсутність відповідальності для таких автовласників. Штрафувати їх не дозволяє закон. На столичних паркінгах нелегко знайти вільне місце, але й не видно і чеків оплати за стоянку, що їх водії мали б залишити під лобовим склом своєї автівки. Не платив за парковку, ще не встиг. Перебуваю хвилин 15, але я сидів в машині, не міг вийти, розмовляв по телефону. Зараз планую зайти, я знаю, там стоїть паркомат. Змусити водіїв платити можна буде тільки тоді, коли нардепи ухвалять відповідний закон. Щоправда, цей законопроект Верховна Рада не може розглянути вже півроку. Довгоочікуваний документ передбачає і штрафи, і навіть евакуацію автівки на штрафмайданчик. Та коли паркувальний закон затвердять, комунальники не знають. Можливо, наступного року, з початку року, він буде прийнятий, бо без цього закону неможливо буде водіїв змушувати оплачувати за паркування. А доти оплати залишається на совісті самих учасників дорожнього руху, як і на сумлінні тих, хто розставляє на столичних вулицях людей у яскравих жилетах. Паркувальники, які ось уже майже 5 місяців поза законом, продовжують збивати з водіїв готівку. У центрі міста вони чи не на кожному узбіччі. Ну, парковка. Да, звісно. Номер телефону. Ваша задача тут яка зараз? Ну, ось ви тут. Моя задача, я вам скажу, яка моя задача. І, будь ласка, не на камеру. Якщо ж з вас вимагають оплату, демонструючи посвідчення якогось комунального працівника і підсилюючи ефект кольоровим спецодягом, фахівці радять відразу викликати поліцію, а гроші внести до одного з понад 80 встановлених у Києві паркоматів через мобільний додаток або ж придбати абонаментний талон. Даніл Снісар, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». У Франції поїзд врізався в шкільний автобус. Сталося це на залізничному переїзді в департаменті Східні Піренеї. Загинуло щонайменше 4 дітей і ще кілька поранені. Автобус перевозив учнів коледжу міста Міянс. Після зіткнення його розірвало на дві частини. Пасажири поїзда не постраждали. Причина аварії наразі невідомі. Ми не бачили, як усе сталося, але добре усе чули, адже були лише за кілометр від місця аварії. Спочатку хтось несподівано посигналив, можливо, попереджав, а потім прогримів потужний вибух. Для нас це стало глибоким шоком. У Греції триває 24-годинний страйк. На столичній вулиці вийшли щонайменше 20 тисяч людей. Внаслідок масових протестів із перебоями працює громадський транспорт, лікарні надають лише екстрену допомогу. В ефір не виходять новини телебачення і радіо. Люди невдоволені заходами економії, які уряд запроваджує під тиском міжнародних кредиторів. Адже, щоб погасити численні заборгованості, влада постійно урізає соціальні виплати і пільги.
Святковий шніцель та різдвяна рибка. Мешканці лондонського зоопарку отримали подарунки. Левиці ласощі подали в яскраво загорнутій коробці, а віслюки свій обід їли зі святкового мішка, перев'язаного червоною стрічкою. Натомість мавпенята шукали пундики у традиційних подарункових шкарпетках. Поки що все. Більше новин буде о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.